працюєш у лікарні. Зараз що, все дрону, все зрічається, все дивно. Мінімум, вона на другій маневра. Ну, підрозділ в основному займається це ремонт ракетно-артилерійського озброєння, включаючи стрілецьке озброєння, самохідні артилерійські установки, гармати так само, бойові машини піхоти, БМП-1, БМП-2. Зараз в нас вже з'явились західні зразки, тобто ми ще й працюємо з західними зразками. Це так само. Приходить на ремонт різна зброя. Її треба якнайшвидше відремонтувати і передати на озброєння в піхоту на передові позиції, так як я ж кажу. У нас в роті правило таке. Ми дякуємо піхоті за те, що вона нам дає можливість і час в комфортних умовах відремонтувати, а піхота дякує нам за те, що ми їм відремонтували швидко і якісно озброєння. Рівно, великі приходять, видно, що є бажання. Не розумієш, що ну, ми зараз знаходимося в такій позиції, що потрібно. Тут хочеш, не хочеш, можеш, не можеш, тут потрібно. Тому що всі чудово розуміють, кожен боєць розуміє, що якщо просто так от відступитися, то ми залишимося нічим. Ми зараз створимо нашу історію фактично. Пожонглировать.